Пізно ввечері 8 липня у Смілі на вулиці Тараса Шевченка навпроти в'їзду на ринок сталося ДТП, повідомляє інтернет-видання «Сміла.ua». Зіткнувся ВАЗ-2108 із автомобілем марки «Сітроєн». Обоє водіїв добряче постраждали, знаходяться в лікарні. Дуже пошкоджені автомобілі. Свідками цього ДТП стало багато людей. Всі бачили, що винуватець аварії та пасажир його авто були у нетверезому стані. Шановний, я задав вам конкретне запитання. Зіткнення сталося через червону вісімку, що виїхала на зустрічну смугу. Нею рухався автомобіль «Сітроєн». Він не зміг втікти від удару, бо на узбіччі була група людей. Вже сьогодні стали відомі подробиці. Як виявилося, пише те саме видання «Сміла.ua», автомобіль ВАЗ-2108 – це службове авто Смілянського міського управління ЖКГ. За його кермом був недавно призначений працівник Ігор Римський, який до того ж є депутатом Смілянської районної ради. Вже сьогодні ця ДТП набула резонансу у місті та, зокрема, у мережі Facebook сміляни провели паралелі. Можливо, це службове авто винувате? Цікаво, пише один із учасників діалогу. Це у автомобіля аура така погана, що змушує пристойних людей напиватися за кермом і красти насоси. Або в управлінні житлово-комунального господарства така атмосфера нездорова. Про насоси – це історія місячної давнини. Але учасником її є те саме службове авто. Тодішній виконуючий обов'язки начальник управління ЖКГ Олександр Гергель їздив на цій же ж червоній вісімці і намагався вкрасти насоси з однієї з котелень КП «Смілакомунтеплоенерго». На гарячому його затримала поліція. Та сміляни ставлять логічне запитання. Всі ці призначення в управління ЖКГ погоджував особисто міський голова. Де він взяв таких спеців і за якими критеріями відбирав? Олексій Цибко під час засідання виконавчого комітету озвучив свою реакцію на скоєне ДТП посадовими особами. Вночі була скоєна аварія, де на нашій машині, нашому транспорті міськвиконкому, службовій машині була, управління ЖКГ. Було скоєно ДТП, причому в п'яному вигляді. Тому я, як міський голова, реагую на це, на цю подію. І наступним чином керівник жилищно-комунального господарства нашого міста Федоров Олег Миколайович получає догану за такого роду роботу з своїм підлеглими і з колективом. І ці дві людини, які знаходяться в ЖКХ, які працювали, надіюсь, вони будуть звільнені по статті за п'янство. Конкретно, щоб чітко все було відображено в трудовій книжці. От таким от чином ми будемо вчиняти з тими людьми, які будуть порушувати, які повинні бути фактично взірцем, якщо ти працюєш в комунальному підприємстві свого міста. Тому мені прикро, я вибачаюсь, ганебний факт, признаю, але ми всі люди, це також сміляни, мої шановні громада міста Сміли. За чий кошт будуть відновлювати службовий автомобіль управління ЖКГ, міський голова не уточнив. Внаслідок аварії ВАЗ-2108 зазнав значних ушкоджень.